Дуже тяжкий день сьогодні. Допоки ми ліквідовували наслідки підриву Каховської ГЕС, рятуємо людей, окупанти, які спричинили цю катастрофу, нищать українців на Лівобережжі. Олешки, Гола Пристань, Нова Каховка та інші тимчасово окуповані населені пункти, ми знаємо, які жахи ви переживаєте. Від учора гауляйтери розказують, що нічого не відбувається, підтоплень немає, вода не відчувається. Вони втратили дорогоцінний час. Скільки людей постраждало через таке ігнорування, складно уявити. Ми знаємо, як вам довелось ночувати на дахах, як окупанти розвертають ваші автівки при спробі покинути підтоплені населені пункти, як напередодні забирали у вас човни, як відкривали вогонь по тих, хто хотів врятуватися. Це жахлива ситуація, це цілковий терор українців. Тримайтесь. Про вас ніхто не забув. Ми робимо все можливе, щоб дістатись до вас, щоб витягти вас з того пекла, в яке вас затягнуло не до Росія. Щодо оперативної ситуації. З моменту аварії рівень води в Дніпрі підвищився на 5 метрів 58 сантиметра. Підтоплено 2629 житлових будинків у 20 населених пунктах Правобережної Херсонщини. Тільки за сьогодні таких будинків 981. Ще 10 населених пунктів опинилось під водою на лівому березі. Працюємо на територіях, що постраждали через підтоплення. Сьогодні разом із віце-прем'єр-міністром Олександром Кобраковим та керівником робіт з ліквідації наслідків підриву ГЕС, міністром внутрішніх справ Ігорем Клименко, провели 3 засідання штабу, розглянули такі питання. Оперативне реагування на основні ризики, пов'язані з катастрофою, забезпечення населення усім необхідним, робота критичної інфраструктури, гуманітарне розмінування тощо. Крім того, визначено попередні терміни відновлення екологічної ситуації. До ліквідації наслідків підриву дамби залучено майже 1,8 тисяч фахівців та понад 300 одиниць техніки. Триває евакуація з небезпечних територій. Загалом евакуйовано 1975 людей, з них 103 дитини. На Херсонщині розгорнуто 9 евакуаційних пунктів, куди люди можуть звернутися за допомогою. Продовжуємо працювати задля порятунку наших людей. Слава Україні!